Високотехнологічна медицинська допомога стане більш доступною. Першу республіці міжрайонний кардіологічний центр почав працювати у Барановичах. Напередодні брестські хірурги тут провели майстер-клас для своїх колег. Тепер пацієнтам сердечно-сосудистими захворюваннями з Барановичів і ближайших районів не треба їхати у столицю чи обласний центр. Консультації, діагностику і навіть високотехнологічне лечення не можуть отримувати на місці. Барановицькі хірурги провели першу операцію на серце, допомагали їм брестські колеги. Сьогодні було проведено совместно з докторами з відділення рентгенно-васкулярної хірургії Барановичської міської лікарні. Две диагностических операции, профессионализм, профессиональная подготовка позволяет докторам в дальнейшем проводить весь спектр диагностических и лечебных операций в условиях рентгеноэндоваскулярной хирургии. Специалисты готовы к проведению, я думаю, что мы это покажем своими результатами, своими решениями проблем для наших пацієнтів. Ангіограф для Барановицького міжрайонного центру закуплений у рамках державної програми кардіології. Обласному бюджету обсталювання обійшлося у 25 мільярдів рублів. Эти технологии раскрывают инфаркт-связанную артерию, обеспечивают доступ крови, несущей кислород и питательные вещества к миокарду, и не развивается дальше тот патологический процесс, который раньше в классическом понимании инфаркта мог бы быть. Эти технологии улучшают качество жизни. Георгий Ярошук – перший пацієнт міжрайонного кардіологічного центру. У 2000 році перенес інфаркт. Більше за 15 років він знаходиться під наглядом медиків. Після планової операції відчуває себе добре. Мені пропонували це робити коронарографію тут, в Барановичах. Вот, потому что в Брест ехать очень сложно, очень неудобно. Чувствую себя хорошо, безболезненно, удобно. Вызовем будем еще жить. Открыццё міжрайонного центра вырашае яшчэ одну проблему – своечасовасць оказання допомоги при вострых станах, калі у пациента есть усяго 1,5 часа. А так тут на месте уже все. Ну, спасибо большое докторам, и спасибо медсестрам, и врачам, и всем-всем-всем спасибо. С очереди пока вообще вопросов нет, я думаю, что не будет. Лист ожидания нашего региона – это Барановичи, Ляховичи, Ганцевичи и Барановичский район. Это где-то около 146 пациентов, которые сегодня и сейчас имеют показания для проведения плановой коронарангиографии. Открытие межрегиональных кардиологических центров плануется у Бресте и Пинску.